Ще восени минулого року така структура, як МРФ, перестала існувати. Натомість з'явився головний сервісний центр Міністерства внутрішніх справ України з регіональними представництвами. На Хмельниччині таких 5. Територіальні сервісні центри покликані надавати якісні сервісні послуги адміністративні громадянам. Так, і ми щоденно працюємо над тим, аби ці послуги були якісні, швидкі, щоб громадяни не затрачали багато часу на те, аби отримати ту чи іншу адміністративну послугу. Працюють у регіональному центрі консультанти. Їхні обов'язки – допомагати клієнтам. У нас тут в приміщенні територіального сервісного центру є працівник, який при зверненні громадян допомагає їм в оформленні договору купівлі-продажу. Коли з однієї сторони фізична особа, з іншої – юридична, виникають іноді деякі складнощі. Тим більше при подачі документів вони трішечки відрізняються. Є свої особливості, є своя специфіка. Також нещодавно у регіональному центрі встановили 2 камери спостереження. Відтепер кожен громадянин може в режимі онлайн простежити за чергами в центрі. Мета – покращити надання послуг. В першу чергу для того, аби для зручності громадян. Аби кожен громадян міг зайти при наявності інтернету, у себе сидячи вдома, зайти на онлайн-сторіночку і обрати йому потрібний територіальний сервісний центр. Таким чином він в реальному часі міг би побачити, що саме відбувається в тому чи іншому центрі Міністерства внутрішніх справ, і таким чином елементарно навіть спланувати свій час. Зробити це можна на офіційній сторінці головного сервісного центру. Прогортавши сторінку онлайн-ресурсу до необхідного віконця, ви можете обрати необхідний вам регіональний центр. Одним пальцем ви обираєте будь-який територіальний сервісний центр, який вас цікавить. Так, це не тільки по місту Хмельницькому, адже такі веб-камери встановлені в великих містах по нашій державі. Так, і приємно від того, що місто Хмельницький є одним з перших міст, яких теж встановлено веб-камери. Дарина Денисенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.